Важко повірити, але ще 7 років тому цієї гори посеред рівнинних територій Угорщини не було. Вона рукотворна, виросла зі сміття. Гора заввишки близько 30 метрів знаходиться на території сміттєпереробного заводу. Сюди звозять тверді побутові відходи із довколишніх населених пунктів. Як розповідає керівник підприємства, сміття проходить не одну стадію контролю, перш ніж потрапити на утилізацію. З першого моменту, як тільки вантажівка із твердими побутовими відходами в'їжджає на територію заводу, вона ставиться на спеціальні ваги, де проводиться її чіткий облік, реєстрація, вага. Після того визначається, куди саме, згідно складу побутових відходів, вона потрапляє чи на переробку, чи ж на захоронення. Підприємство забезпечене всіма можливими технічними засобами. Сміття тут проходить сортування, після чого йде на переробку з подальшою його експлуатацією. Все інше потрапляє на спеціальний сміттєвий полігон з декількома рівнями захисту від можливого забруднення ґрунтових вод та виходу за межі полігону. Це свого роду автономний об'єкт, який проходить замкнуту циркуляцію. Потужні насоси викачують забруднену воду у спеціальний резервуар. З нього проходить орошення полігону і так по колу. Ризики потрапляння води або ж безпосередньо сміття за межі полігону мінімальні. Та відразу будуть зафіксовані спеціальними датчиками, які знаходяться глибоко під землею. В нас є механічно-біологічна система, система захоронення, а також вторинна сировина, в даному випадку біогаз, який в подальшому перетворюється в електричну енергію. Загалом підприємство наразі займає територію в 5 гектарів. В майбутньому воно буде розширене до 10. А поряд також знаходиться інше підприємство по переробці та захороненню твердих побутових відходів. І це все близько в 2 кілометрах від найближчого населеного пункту. Таким технологічно-передовим поводженням зі сміттям активно зацікавилось керівництво Хуського району. Разом із головами сільських рад вони на власні очі побачили роботу сміттєпереробного заводу. Приїхало 7 сільських голів для того, щоб могли спілкуватися зі своїми колегами, передати те, що вони тут побачили, що вони тут почули, з чого починати. Чесно, я був головою районної ради, був головою обласної державної адміністрації. Тема сміття, вона завжди була присутня. Але побачивши і почувши сьогодні те, що ми з вами побачили і почули, я порозумів, з чого треба починати. На жаль, Хуський район сьогодні не може похвалитися підприємством з поводженням твердими побутовими відходами. Натомість район займає одну з лідируючих позицій в області з кількостями несанкціонованих сміттєзвалищ. Територія Хуського району, на превеликий жаль, є тільки одно сміттєзвалище, яке має відповідний санітарний паспорт і яке узаконено всіма державними інстанціями і службами. У 25 населених пунктах, на великий жаль, такого більше нема, тому стихійні сміттєзвалища, вони затопають ту чи іншу територію. Я би хотів казати, що це є досить велика проблема. Як і в Україні, так і в Угорщині, згідно законодавства, дозвіл на розміщення такого об'єкту по переробці та захороненню твердих побутових відходів повинні надати громади, біля яких і розміщуватиметься підприємство. І якщо в сусідній країні таких об'єктів нараховується близько 40, то, на жаль, Україна і Закарпаття, зокрема, такими цифрами не володіє. Закарпатці сьогодні не надто активно сприймають ідею, що біля їхнього населеного пункту розміщуватиметься сміттєпереробний об'єкт. Саме тому завданням поїздки Хуської делегації передати своїм громадам головний меседж – сміття не несе загрозу, якщо з ним правильно поводитись. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми вимушені констатувати, що ментально і свідомо наші громади не готові для того, щоб цивілізованим шляхом вирішувати ці проблеми. А ми із вами є присутніми сьогодні тут, в Угорщині, на заводі і на полігоні по переробці твердих побутових відходів. Маємо можливість ознайомитися з тим, що все ж таки будівництво подібного роду об'єктів не є таким небезпечним, скажімо так, як невирішення цієї проблеми загалом. Підприємство обслуговує близько 220 тисяч населення з навколишніх районів. Враховуючи населення Закарпаття, області для подолання болючої проблеми зі сміттям потрібно щонайменше 4 таких підприємства.